Давай. Привіт! Я сьогодні буду показувати трюки. Це в нас Санта. Вона складається з прыжка та Кувырка. кувырка. Це прыжок вниз, Стрибок. стрибок вниз та наверх. І ще можна ось так. Коли робимо сету, спочатку наперед навчіть, а задня потім. А це поза метелика. Де поза метелика? Де поза метелика? Це в нас Лариса. Оце мостик. А можеш пройтись? Щас, В мостику. щас попробую. І ручки. Чу. Чу. А це Лариска. Молодець. Дякую тобі, Марія. З вами була Марія Храпко. Муа. Пока.